Дайте свободу думці. Ця таємниця тисячоліттями була прихована від світу і водночас завжди була поруч. Те, що вважали неможливим, тепер стане реальністю. Ви – перше покоління, яке почує ці знання змалку і змінить цей світ. Ті, хто дізнавалися про них, хотіли, щоб тільки вони володіли цими знаннями. Але не можна приховувати те, що належить кожній людині. Якщо всі діти Землі отримають ці знання, вони зможуть вирішити будь-яку світову проблему. Ти справді знаєш, на що здатний? Хто я? Що я маю зробити? Як розкрити свій потенціал? Згадай, навіщо ти тут? У тебе є місія. Ти не просто так прийшов на землю. Досить спати. Підводься. Вставай. Арчі! Ти налякав мене! Який дивний сон! Арчі, я вже встаю! І чому люди так довго сплять? Так можна проспати все життя? От дурні! Я давно кажу, якби світом керували собаки, був би порядок. Що? Ти вмієш говорити? Я кажу, що нам же треба йти гуляти. Стій! Ти мене розумієш? Так. Ура! Невже це сталося? Ще одна людина, яка мене розуміє. Як таке взагалі можливо? Ох, Мироне, ти ще багато чого не знаєш. Арчі, а чому ти вважаєш людей дурними? А в чому проявляється ваша розумність? Ну як же? У нас є фізики, математики. Ось створили штучний інтелект. Да, Мироне. Бачу, ти ще надто мало прожив на цій планеті і не знаєш, як влаштований дорослий світ. Гаразд, я тобі зараз усе поясню. Політики, науковці і багато хто з тих, кого ви вважаєте мудрими, лише створюють вигляд, ніби розуміють, що роблять. У вас купа фахівців, але ніхто з них не бачить повної картини того, що відбувається. Чому ти так думаєш? Бо їхня думка обмежена. Я називаю це рабство думки. Коли людина опановує одну спеціальність, і все, ніби світ поза її межами перестає існувати. Вона стає як запрограмований робот, виконує одну й ту ж дію з дня в день, не замислюючись, навіщо все це, і як процеси навколо взаємопов'язані. А ти не багато їш? А тобі що, шкода поділитися? Ось, наприклад, медицина. Один лікар знає все лише про ніс, інший лише про серце, третій лише про шкіру. А організм у тебе один, і він – це все разом. Але де той, хто бачить тебе цілісно? Хто розуміє, як працює вся система у єдності? Таких майже немає. Усі розділилися на фрагменти, і кожен відповідає лише за свою ділянку. Те саме відбувається і в інших професіях. От, скажімо, чоловік усе життя працював на заводі і закручував один і той самий болт. І навіть не знає, у яку машину той болт потім піде, яку функцію виконує. Він просто крутить. А коли його запитають, навіщо ти це робиш? Лише знизик плечима, мовляв, так треба. А хто знає навіщо? Керівництво або уряд? Він не цікавиться і не вивчає нічого нового. Думає, що все інше має вирішувати хтось інший. А потім, через цю ж відстороненість, нарікає на життя, на владу, на обставини. Але справа не тільки в них, а в тому, хто керує його реальністю. Або людина сама свідомо будує своє життя, або це робить за неї хтось інший.
Бо думка, Мироне, як кермо. Якщо ти передав його комусь, і шлях уже не буде твоїм. Ну, Арчі, ти не розумієш. Не всі ж так живуть. Є люди, які працюють на звичайній роботі, і вони теж потрібні. Це ти мене не розумієш. Я говорю не про роботу. Я про те, що людина віддає відповідальність за якість свого життя іншим, якщо сама ним не керує. Але ж є свідомі люди, підприємці, ті, що створюють бізнес. Та це найбільш невільні люди у світі. Вони щодня тягнуть на собі гори завдань. Їхня думка в ще міцніших кайданах. Вони постійно думають, як збільшити прибуток з мінімальними витратами за короткий час. Розумієш, у кожного покоління є свій гальмівний фактор розвитку. Було покоління, яке стримував страх робити щось самостійно. Тому вони й обирали не змінювати нічого у своєму житті. А дивлячись на них, виросло покоління зовні вільних, але дуже слабких усередині. Вседозволеність, доступність їжі, одягу, подорожей – усе стало легким. Що ти робиш? Мені що й помріяти не можна. Та от їх, це покоління, засмоктало в безмежний потік зайвої інформації. Вони думають, що споживають щось корисне, але варто лише спитати себе, чого я навчився за цю годину, як це вплине на моє життя, і стає очевидно, скільки часу втрачено даремно. Їхній внутрішній стрижень слабкий, немає опори. Тому так багато людей потребують психолога. Чому ж вони так нерозумно проживають своє життя? Бо їм у дитинстві не пояснили головного – як стати господарем власного життя. От ти, Мироне, теж часто сидиш у телефоні. А це пастка. Тебе постійно відволікають, щоб ти забув подумати про важливе. У твоїй голові кружляє вихор думок, але скільки з них справді мають значення? Ти також витрачаєш дорогоцінний час у порожнечу. І якщо вчасно цього не усвідомиш, повториш помилки попередніх поколінь. Мирон, а що ти їш? Так це ж нові цукерки. Ми в останній раз багато чого смачного купили в магазині. Ох, от я собака, можу їсти щось некорисне. Але ви, люди, здавалося б розумні. Але подивіться, що ви їсте. Ваші продукти нашпиговані хімією, а ви потім лікуєте різноманітні хвороби. Це виглядає безпорадно. Я от якщо погано себе почуваю, знаю, яку травинку з'їсти, щоб одужати. У всіх тварин цей інстинкт розвинений, а ви, люди розумні, як ти кажеш, його втратили. Ніхто не знає, як правильно жити, що насправді треба робити. Одні шукають допомоги, сподіваючись, що хтось їх врятує і покаже світло, але самі нічого не роблять. Інші критикують систему. Це по типу мене. Треті змирилися. А четверті заробляють на необізнаності людей. І ви всі несетеся у космосі на одній планеті. І ніхто не знає, куди прямує ваш великий корабель під назвою «Людство». Немає жодного спільного плану. Ні в окремих країн, ні у всіх людей разом. Арчі, ти все з'їв. Годі вже їсти, мама буде сваритися. Ой, все. Більше не буду. Ох, здається, я переїв. Треба знати міру все ж таки. Я не розумію, чим дорослі займалися всі ці роки до мого народження? Як вони могли не визначити найважливішого? Хто вони? Навіщо вони тут? І куди рухаються? Усі дорослі – це просто великі діти. Вони прийшли у світ так само, як і ти. Їм так само доводиться з нуля розбиратися в усьому. І багато років минає лише на те, щоб зрозуміти, вони йдуть своїм шляхом чи тим, який хтось окреслив за них. Але ти щойно зрозумів дуже важливу річ. Світу потрібен ти. Ти і твої друзі – це джерела мудрості та нового погляду на життя. Саме ви зможете привести людей у світле майбутнє і створити його. Арчі, а як зрозуміти, думка вільна чи в полоні? Дуже просто. Проаналізуй хоча б один день. Про що ти думаєш? Як поїсти, поспати і вивчити уроки? Потім пограти з друзями або посидіти у телефоні. І все? Чи щось ще тебе цікавить? Чи є якась думка, яка тебе турбує? Які думки переважають за весь день? Потім подивись за кілька тижнів.
Чи ведуть вони тебе до розвитку там, де ти хочеш стати кращим? Чи змінюють твоє життя на ліпше? Чи бачиш ти свій прогрес? А тепер головне, яку користь ти несеш світові? І чи відчуваєш ти щастя від свого шляху? А може ти й зовсім перестав мріяти? Може у тебе ще немає мети, до якої хочеш рухатися? Але мріяти обов'язково потрібно. Тут ще важливо не повірити у хибний шлях. Наприклад, хтось скаже, що бути блогером – це круто. Ти купиш камеру, почнеш знімати, у тебе навіть вийде. Люди будуть у захваті. Але якщо в душі ти завжди мріяв грати у футбол, або розробити власну машину чи корисний пристрій для людей, то тоді чужий шлях не принесе щастя. Тому слухай своє серце. Мирон, давай скоріше! Чому ти так довго збираєшся? Арчі, а скільки тобі років? Ой, господар називається. Навіть не знаєш, скільки років твоїй собаці? Мені 10. Хіба ти не замалий, щоб так добре розуміти людське життя? Достатньо, бо за один день я осмислюю більше, ніж деякі люди за все своє довге життя. Арчі, та ти ж філософ. Ходімо швидше, я маю тобі щось показати. До того, як ви мене знайшли, я допомагав одному вчителю. Але він сказав, що я маю допомагати й іншим, тож я пішов шукати тих, кому можу бути корисним. Оцей вчитель – наймудріша людина з усіх, кого я зустрічав. Але ж ти казав, що всі люди нерозумні. Та це я на емоціях сказав. Не всі, звісно. Я хочу познайомити тебе з ним. Він зможе розповісти тобі значно більше, ніж я. Я ж просто поділився своїми спостереженнями, так само, як і всі ваші лідери думок, які говорять лише про наслідки того, що вже сталося, а от він підкаже рішення. Ходімо, чого ти завмер? А куди ми? Подалі від цього нудного міста, туди, де життя дихає вільно. Вау, скільки тут малини! Вона смачніша, ніж в магазині. Арчі, а точно ніхто сваритися не буде? Та все буде добре. Просто насолоджуйся. Так, я не зрозумів. Це хто там на городі? Ей, ану стій! Вибачте, будь ласка. От дурень, побігли скоріше, потім будеш вибачатися. От негідники, тільки попадіться мені на очі вдруге. І ми побігли. Я біг босоніж по траві і шукав різні ягоди. Я наче дихав радістю. І раптом я побачив найсмачніше яблуко, яке було на самій верхівці. Ого, це дерево досить велике. Я туди не зможу вилізти. А ти уяви, як підіймаєшся. На яку гілку станеш ногою, за яку візьмешся рукою, щоб дістатися яблука. А потім просто спробуй вилізти. Ще крок. І ще один. Залишилося ще трохи. І справді, постоявши кілька секунд і продумавши свої кроки, я поліз вверх і зрозумів, що все не так складно. Да, я це зробив! Вау! Як тут гарно!
Яка ж чарівна моя країна! І де я був весь цей час? Чому не бачив цієї краси? І чомусь серце забилося так швидко. Мені захотілося обійняти все довкола. Тепер я йшов і смакував соковите яблуко. Сонце гріло тіло і душу. Мені подобався мій друг Арчі. Чому ж він раніше не заговорив зі мною? Подумав я. Я говорив, просто ти не міг мене почути, а тепер можеш. То ти ще й думки мої читати вмієш? Не встиг Арчі відповісти, як раптом хтось гукнув. Ой, божечки, тримайте його швидше. Ми з Арчі одразу кинулися допомагати, але теля постійно тікало. Я намагався зрозуміти, куди воно поверне, і помітив. Воно зупиняється тільки щоб поїсти траву. Ми з Арчі почали підходити з різних боків. Я зробив вигляд, що біжу вправо. Теля рвонула вліво, і там Арчі вже чекав. Так ми й загнали його назад у загін. Ура! Ми це зробили! Ой, дякую тобі, хлопче. Випий молока з пиріжками. Все свіженьке. Я задоволенням усе з'їв, ніби давно не куштував нічого такого смачного. Дивно, звичайна їжа, а така добра. Бо вона корисна не лише для тіла, а й для душі. Цікаве тут життя. Воно справді якесь живіше. У місті за телям не побігаєш. Це правда. А ти помітив, що щойно сталося? Ти про що? Ти вчився думати не тільки за себе, а й за теля. Передбачати, планувати, приймати рішення на ходу. Ти розвивав швидкість думки. Ого, оце так просто? А ти що думав? Щоб бути розумним, треба зранку до вечора сидіти тільки над підручниками. Ми також вчимося, поки живемо. Тож дивись уважно і помічай уроки в усьому, що бачиш. Вітаю тих, хто шлях свій шукає. Я давно на вас чекаю. У тебе важлива місія, хлопче. Ходімо, перепочинеш після дороги. Старець пригостив мене трав'яним чаєм. Я хотів поставити сотні запитань, але він поглянув так спокійно, ніби без слів промовив. Спершу послухай себе. Я залишився на галявині сам, принаймні мені так тоді здавалося, і просто слухав. Спочатку спостерігав, що відбувається довкола. Білочки бігали по гілках, олениха з двома малятами тихо йшла лісом. Усе жило у своїй гармонії. Я не хотів їм заважати і заплющив очі. Мені здається, уперше за свої 7 років я почув світ, у якому живу. Мені захотілося лягти і просто слухати життя. І я почув биття свого серця. Я лежав, ні про що не думав. Я тільки чув і відчував.
І чомусь всередині стало так тепло, ніби весь світ любить мене. Наче кожна травинка й кожна пташка співає саме для мене, для людини. Мені так захотілося всіх обійняти. Я трохи розплющив очі і побачив лисеня просто перед собою. Я не злякався, я просто відчував любов. Я дивився на нього й уявляв, як моя любов огортає його, як я обіймаю його. І раптом він підійшов ближче і схилив голову. Я обіймав справжнє лисеня. Мені здавалося, йому теж хотілося лагідності, і він радів цьому моменту так само, як і я. І раптом я помітив, що весь цей час неподалік сиділа дівчинка. А хто вона? Це Зоряна. Вона приходить допомагати мені в саду. І ми з нею не так багато говоримо, як працюємо. Вона просто щиро й безкорисливо приходить, садить квіти, збирає ягоди, перебирає насіння, робить це з радістю і добрим серцем. На перший погляд, звичайна дівчинка, але в її вчинках гартується характер, старанність, терпеливість, доброзичливість. Проходячи свої маленькі життєві випробування, вона розкриває себе, і люди починають помічати її внутрішню силу, її розуміння суті речей, глибше, ніж у багатьох дорослих і навіть у вчених. У неї питатимуть поради ті, хто вважав себе мудрецем, а вона просто скаже: Думайте. Кожному дана можливість думати. Не лінуйтеся. ось чому уроки не завжди звучать як довгі промови. Найчастіше людина відкривається через просту працю, коли вона приносить користь іншим. Я побачив, як Зоряна почала танцювати. Вона ніби все ще перебувала в своїх думках, але рухалась так гарно і легко, неначе сама природа вела її. Я вже хотів покликати її, але учитель зупинив мене. Не відволікай. Коли вона закінчить свої роздуми, сама підійде. Це дуже важливо. Коли людина думає, поважай її думку. Можливо, саме зараз вона усвідомлює щось найважливіше. А про що вона думає? Про те, як людям у всьому світі прийти до миру. І вона сама може це вирішити. Її думка дуже швидка. Ти ж знаєш, у школі хтось розв'язує задачу одразу, а хтось повільніше. Так і тут. Хтось бачить лише на 10 років уперед, а хтось на 1000. І вона може. І ти зможеш. Кожна дитина може. Та ні, я навряд чи. Я не найрозумніший. Не кажи так. Вір у себе. Ти великий усередині. Не дозволяй нікому заглушити свою силу. Розганяй свою думку. Поки інші гублять життя в телефонах, обирай живий світ. Що вони тут роблять? Як мені прискорити свою думку? Я хочу розв'язувати будь-які задачі швидше навіть за дорослих. Мироне, ти вже почав.
Думка завжди зростає, коли ти їш корисну їжу та шукаєш пригоди серед природи. Нехай дорослі ставлять тобі запитання, а ти проси щоразу трохи складніші. І шукай відповіді сам, у собі. Так ти тренуєш свою думку рухатися швидше. Бачиш, люди називають її просто шишкою, але вона народилася з Божої думки, так само як дерево, птах і ти. Коли ти вивчаєш природу, ти пізнаєш саму ідею світу, пізнаєш Божу думку. І від цього твоя власна думка міцнішає. Лише не дозволяй метушні життя звужувати її свободу. Щось вони забагато думають. Мені це зовсім не подобається. Тобто мені треба жити десь на самоті, щоб усьому цьому навчитися? Ой, боляче. От бачиш, світ сам тобі відповідає. Навчатися потрібно серед людей і ділитися тим, що розумієш. Мудрість без практики втрачає свою цінність. А на що взагалі здатна думка? Думка може все. Усе, що ти бачиш у людському світі, створене їхніми думками. І добро, і зло, і мир, і руйнування. Бо людина – це малий всесвіт. Я можу думкою заспокоїти звіра, почути дерево, відчути наближення бурі й умиротворити її. Але й ти можеш. Дітям навіть легше. Вони вміють по-справжньому вірити. То це якесь диво? Ні, це знання. Колись і електрика здавалася магією. Те, чого ти не бачиш і поки не можеш пояснити, зовсім не означає, що цього не існує. Для кожного знання настає свій час. Люди й досі не знають, на що здатний їхній розум. Тому сміливо став під сумнів усі слова про «неможливо» і виходь за будь-які рамки. Вір у себе. Люби світ довкола, працюй на благо світу. І ти розкриєш свій потенціал. Бо думати потрібно не лише про себе, а про всіх людей, про природу, про планету. Щоб усім було добре. Це під силу лише людям із сильним серцем і волею. Спіймала! Я здивовано глянув на неї. Що ти спіймала? Потрібну думку, і я осмислила її. Ти хочеш сказати, що знайшла відповідь, як привести всіх людей до миру? Недовірливо перепитав я. Так. Треба прибрати ненависть. Настільки, наскільки це можливо, заради майбутнього дітей. Що? Да як вона може? І ви здивуєтеся, як швидко все почне змінюватися, якщо звільнити свою думку і серце від кайданів злості. Тоді думка буде спрямована не на злі емоції, а на розв'язання проблем. Думка піде в бік справедливості, доброти одне до одного, єднання народу. Правителі всіх країн мають бути чесними з людьми. Зрозумійте, прямо зараз, у цю мить, майбутнє залежить від ваших дій, думок або бездіяльності. Ваше майбутнє і майбутнє ваших дітей. На що спрямовуєте свою увагу і думку, те й проростатиме на нашій землі. І головне,
мрій. Коли люди разом мріють про добре, їхні думки з'єднуються, і світ змінюється. Так починалися всі найвеличніші зміни на землі. Це ми ще подивимось. Хай навіть не думає про це. Я не дам людям свободи від ненависті. Навіщо мені щасливий світ, який не можна контролювати? Це дурість якась. Я огорну поганими думками серця людей, і тільки сильні з ними справляться. А таких досить мало. Ну ось, настав час для головного героя цієї історії. Для мене, звісно. Якби не я, то Мирон і не дізнався би, як використовувати свою суперсилу. Відчепись! Егей, ану геть звідси! Не треба тут погані думки творити! Ми вільні у всьому! Так є і так буде завжди! І чому на цій землі всі такі свободолюбиві? Ох уж ці українці! Більше я сюди не ногою. Не буду втручатися до них, тільки собі дорожче вийде. Відтепер, от як зможуть побудувати своє життя, от так і будуть жити. Вільно і щасливо, чи безтурботно і на самотік, це тільки від них залежить. Арчі, наздоганяй мене! І як це собака так тебе слухається, ніби розуміє кожне слово? Я тільки усміхнувся. А може, і справді розуміє? Тамаро Василівно, дозвольте, я вам допоможу. У школі я став легко справлятися з будь-якими завданнями. Учителі й батьки дивувалися. Але мене це хвилювало вже менше. Я знав, попереду на мене чекають більші завдання. Завдання світового значення. І що б робив цей світ без мене? Доведеться добре попрацювати. Найбільше я любив те, як разом з Арчі та новими друзями ми вивчали можливості думки, можливості людини. Я був звичайним хлопчиком серед інших дітей. І єдине, що мене відрізняло, це глибина знань. А коли ми будемо вчитися літати? Не забагато хочеш для одного земного життя? Краще навчай інших дітей. Так я й навчаю. Ми готові, учителю. Діти сіли колом, готуючись слухати. Ти ж їм не казав, що уроки пізнаються не зі зошита, а в самому житті. Ні, вони просто ще не відчули силу, яка живе всередині них. Радійте, любіть і мрійте. Таємниці, які досі не розгадані, можливо, саме тобі судилося відкрити. Світ так довго чекав саме на тебе. А ви, малі й дорослі, поки подумайте над питанням, що б я створив, якби знав, що можу усе, і яким я хочу бачити світ, у якому живу. Добре подумай і уяви. Щедрий вітер з полонин шле до хати тихий дзвін, то ідуть щедрувальці, діти сонця і криниць. Світло в кожному вікні, доля ходить по стерні, і на небі Божий знак, золотий різдвяний птах. Щедрик, ведрик, добрий час, хай обійме світлий глас, щоб у кожного в сім'ї зерно щастя проросло в землі. Сніг на вітах, тиша в лузі, а в душі тепло, мов в лузі, бо щедрівка не слова, це любов і пломінь жива. Несуть діти крізь сніг
щоб зростали в мирі сни, цвіли нові ясни. Щедрик, ведрик, добрий час, хай обійме світлий глас, щоб у кожного в сім'ї зерно щастя проросло в землі. Дякую, що дивитеся нас і допомагаєте у поширенні наших мультфільмів. Хай шириться від серця до серця. З любов'ю до вас, Світло Сказ.